Сяну, я би все починав, та й починав би. Друзі, зараз на хорті буде представлено один з класичних розділів кортингу. Це є розділ форма. У розділі форма спортсмен двобій не проводить, він демонструє базову техніку. Це, щоб ви зрозуміли, це класичні прийоми, удари, які використовуються у двобоях. І розділ форма представляє клуб з Чернігівщини, Клейнот. Ми запрошуємо Буданову Ілью на хорт, який нам продемонструє саме розділ форма. Буданов Ілля, чемпіон світу, неоднократний переможець чемпіонатів та Кубків України. Буданов Ілля також є, важливо, призером чемпіонату світу у категорії 18+.